червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. Мій батько добровільно пішов до військкомату 26-го року. Маючи офіцерське звання після вищої військової кафедри, військову форму одягнув уперше 49 років. Я пишаюсь тим, що він не заховався за спину більше, молодше, сильніше, а став на захист країни від російських окупантів. Нині він проходить службу в десантно-штурмових військах. І я, і наша родина щодня відчуваємо його захист. А ми наших братів українців визволимо. А ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Мій тато служить в десантно-штурмових військах. Зараз він не боронить нашу країну від російських окупантів. Його дуже давно вдома не було. Я дуже сумую. Але ставлюся до цього з розумінням, адже він разом з іншими, хто боронить нашу Україну, наближає її до перемог. Я дуже пишаюся своїм батьком. В майбутньому я мрію стати на захист своєї України. Гей, гей, розвеселимо! Гей, у полі ярої пшениці золотистий ланд. Почали стрільці українські з ворогами там, а ми тую ярою пшеницю із... Сьогодні мої батьки, мама та тато у складі десантно-штурмових військ захищають нашу Україну. Я дуже пишаюсь своїми батьками та тим, хто зі зброєю в руках захищає нашу країну. Слава Україні! Слава десантним штурмовим військам! По всій Україні січових стрільців!